президент Володимир Зеленський вчора заявив в інтерв'ю Reuters, що Україна ніколи не використовувала західну зброю для ударів територією Росії, тому що союзники виступають проти цього. Давайте послухаємо. У нас немає на це згоди. Ми не можемо наражати на ризик весь обсяг зброї. Поки що нічого позитивного немає. Та, за словами українського президента, Київ веде переговори з партнерами щодо використання їхньої зброї для ударів саме по військовій техніці Російської Федерації на території Росії. Але поки що ці обговорення не просунулися. Президент також нарікає, що західні союзники надто довго ухвалюють рішення про військову підтримку України. Мовляв, кожне таке рішення, до якого спочатку ми, а вже потім спільно з партнерами приходимо, спізнюється приблизно на рік. А постачання військової допомоги, зокрема таких засобів ППО, як системи «Петріот», Зеленський охарактеризував як один великий крок уперед, але перед цим два назад. Президент зазначив, що якби Україна отримала «Петріот» раніше, то вона могла б запобігти безлічі російських атак на об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури. А коментуючи російський наступ у Харківській області, президент України заявив, що сьогодні ситуація перебуває під контролем, але ще тиждень тому було складніше. Тим часом зараз прикута до того, що відбувається в Україні, і увага Сполучених Штатів. Зокрема, вона теж зосереджується на підтримці України таким чином, аби Збройні сили України мали спроможності впливати на перебіг ближнього бою. Принаймні про це на прес-конференції після засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» сказали міністр оборони США Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун. І, власне, ось що сказав Остін, коли його запитали, чи українці можуть застосовувати американське озброєння для ураження російських військ, розташованих на території Російської Федерації. На мою думку, вони повинні зосередитись на ближньому бою і переконатись, що вони вражають ті цілі, які забезпечать успіх у ближньому бою. Ви знаєте, що наша позиція була такою і раніше, і такою залишиться моя думка і в майбутньому. Ми очікуємо, що вони продовжать використовувати надану нами зброю по цілях всередині України. Ось так от. Тим часом генерал Браун зазначив, що оскільки підтримка України триває, він продовжить взаємодіяти з Остіном, бо Сполучені Штати Америки надають рекомендації щодо подальших дій Збройних сил України на Харківщині. А поки що розповім вам про те, що зараз відбувається в Ірані. Адже сьогодні там розпочинається церемонія похорону президента Ібрагіма Раїсі та інших високопосадовців. Я нагадаю, що зранку 20 травня в Ірані таки офіційно підтвердили загибель президента Ірану у віці 63 років і міністра закордонних справ в результаті аварії вертольота в гірській провінції Східний Азербайджан. Вертоліт, на борту якого перебувало 9 людей, 19 травня зазнав аварії в умовах сильного туману, повертаючись з польоту до ірано-азербайджанського кордону. Про це повідомили в неділю іранські офіційні особи. А тепер щодо, власне, самої церемонії прощання, вона транслюється наживо. Похоронна процесія розпочалася у місті Тебріз. Потім для прощальних церемоній тіло Раїсі доставлять до Тегерана. Там відбудеться прощання з тілами загиблих вже сьогодні ввечері. Церемонія вшанування загиблих у присутності високопоставлених іноземних чиновників відбудеться завтра, 22 травня о 16 годині дня. А от церемонія похорону та поховання президента Раїсі відбудеться вже в четвер. При цьому середа оголошена офіційним вихідним для всієї країни. Тож усі освітні іспити залишаться скасованими до кінця цього тижня. Ну а нову дату буде оголошено Міністерством освіти. Та вже стало відомо, що вибори президента Ірану відбудуться 28 червня. Кандидатів реєструватимуть з 30 травня до 3 червня, а на передвиборчу кампанію вони матимуть час з 12 до 27 червня.